Любов Степанівна усе життя віддала Дніпровському авторемонтному заводу. 30 років відновлювала ЗІЛи. На заслужений відпочинок пішла у 55. Наразі від держави отримує щомісяця 2 тисячі гривень пенсії. Жінка бідкається, ледь зводить кінці з кінцями. Ну, комунальні послуги теж не дешеві. От електричество обходиться где-то, ну, в середньому, якщо брати, 1000 гривень в місяць. Вода 120, где-то так. І ще 20 гривень там бытовые отходы. Вот как-то так. Ну, плюс лекарства, все, і получается, що это і 2000 пенсії. Експерти кажуть, на кардинальний ріст рівня життя не варто розраховувати у 2020-му. У держбюджеті на наступний рік передбачено, що мінімальна пенсія виросте всього на 131 гривню або на 8%. З 1 липня вона збільшиться з 1638 гривень до 1712 гривень, а з 1 грудня – до 1769 гривень. Будуть проведені відповідні перерахунки пенсій всім пенсіонерам. У тих, у кого відповідні виплати, залежать від розміру прожиткового мінімуму. Це стосується і мінімального розміру пенсії за віком, розміру різних підвищень, це, наприклад, інвалідам війни, учасникам бойових дій, учасникам війни. Збільшаться мінімальні пенсійні виплати також інвалідам війни, чорнобильцям, тобто тим категоріям, у кого розмір пенсії залежить саме від розміру прожиткового мінімуму. У пенсійному фонді нагадують, перерахунок відбудеться автоматично, пенсіонерам нікуди звертатися не потрібно. Загалом на фінансування пенсійного фонду у 2020 році у держбюджеті передбачено 173 мільярди гривень. На Дніпропетровщині на обліку 947 тисяч пенсіонерів, в тому числі 39 тисяч військовослужбовців. Христина Малікова, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».